Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас майстер-клас і це літній топ з пряжі Yarnart Intense Linen. Для роботи нам знадобиться пряжа Intense Linen 6 моточків. Я обрала колір 4101. Ще нам знадобиться гачок 2,5, ножиці або кусачки, сантиметрова стрічка, маркери, голка, ну і ваші умілі ручки. Для початку в'язання нам треба зробити зразок, щоб визначити щільність в'язання, щоб ви могли під свою щільність, під свої мірки зробити на себе, якщо у вас не співпадає з моїми розрахунками. Моя щільність в'язання в 1 сантиметрі 2,35 петель. Я в'яжу зразок більше, ніж 10 сантиметрів, заміряю його і шляхом пропорції розраховую, скільки в мене петель. В 1 сантиметрі 2,35 петлі. Висота 1,2 рядка виходить по висоті. Далі нам треба мірка обхвата грудей. Обхват грудей у мене буде складати 91 см. На свободу облягання можна дати в такій моделі від 5 до 15 см. Це залежить, наскільки ви хочете, щоб він був свободний або більш по фігурі. У мене довжина виробу 45 см. Загалом виріб складається з двох отаких частин прямокутних, де спинка, перед – це одна частина. Якщо у нас довжина 45 і переда 45, загалом це становить 90 см. По ширині це 1/4 обхвата грудей. 91 см ми додаємо на свободу облягання. У нас виходить по моїм 96 см. Я ділю це на 4, так як 1/4 буде. Тут ще буде друга частина і виходить 1, 2, 3, 4 частини. У мене виходить 24 см. 24 см ми множимо на нашу щільність в'язання. На 1,2 рядка у нас виходить 28,8 рядків. Тобто 29 рядків у нас буде по ширині 1/4 частина. Що стосується нашої довжини вироба. Ми довжину вироба множимо на нашу щільність в'язання, тому що петлі набирати ми будемо якраз по довжині. У нас виходить 212 петель. Але візерунок, по якому ми будемо в'язати, ви його можете бачити на екрані і скачати під відео. Рапорт візерунка кратний 4 плюс 2 кромкові. 212 петель у нас ділиться на 4. Тобто ми к цим петлям додамо ще 2 кромкові. І у нас виходить 214 петель. Якщо у вас виходить інше число, яке не ділиться на 4, можна або додати петлі, які не вистачає, або прибрати. Це вже на ваш розсуд. Ну що ж, гадаю, розрахунки вам зрозумілі. Ми набираємо ланцюжок з 214 повітряних петель. Набираємо повітряні петлі. Як це робиться? У нас є уроки по в'язанню гачком, де ми показуємо від повітряних петель і всі основні стовпчики. Коли набираємо петлі, робимо їх не затягуючи, щоб вони були більш вільні, і наберемо 214 петель. Ось схема, по якій ми будемо в'язати. Рапорт візерунка 4 петлі, ми набрали 214. Зараз ми набираємо 3 повітряних петлі. І починаючи з 5-ї, 3 повітряних, 1 повітряна відповідає нашим 3 повітряним. Це буде у нас виступати як стовпчик. І далі ми, починаючи з 5-ї петлі, 1, 2, 3, 4, в'яжемо стовпчик з накидом, але ми в'яжемо не в нашу косичку, а перевертаємо її на виворітну сторону. У нас тут є ось такі дужки з виворітної сторони. І коли ми прокалуємо гачок, якщо перевернемо, у нас буде зверху гачка косичка. І в ці дужки ми будемо в'язати 213 стовпчиків з накидом. Як в'язати стовпчики з накидом? На нашому каналі теж є уроки. І так, повітряні петлі, 1 стовпчик ми пров'язали. Робимо накид, шукаємо нашу
дужку з виворітної сторони, прокалуємо гачок, витягуємо петлю на гачок, пров'язуємо петлю і накид, і далі пров'язуємо 2 петлі. Ось так. Далі робимо накид, в дужку ми прокалуємо гачок, витягаємо петлю на гачок і пров'язуємо петлю і накид, і ще пров'язуємо 2 петлі. І так ми пров'яжемо 213 стовпчиків. І останній стовпчик пров'язуємо просто у петлю. Перший рядок закінчили, перевертаємо в'язання. На початку ряду ми зазвичай робимо повітряні петлі. Я їх робити не буду, а роблю стовпчик з накидом. Такий спосіб я вже вам неоднократно показувала. І показую ще раз. Витягаємо петлю довшу, далі тримаємо пальчиком і тепер повертаємо отак під ниточки. В перший робочий стовпчик ми прокалуємо і витягуємо петлю на гачок. Ось так. Далі пров'язуємо петлю і накид, і далі у нас ще петля і петля. Ось так у нас вийшов стовпчик. Далі у нас будуть ось такі елементи. Це перехрещені стовпчики 3 на 1. Що ми робимо? Робимо накид. Пропускаємо одну петлю, починаючи з наступної, в'яжемо 3 стовпчики. 1, 2, 3. Пров'язали, робимо накид, далі повертаємось у перший стовпчик, прокалуємо його під 2 дужки, витягаємо петлю на гачок. І витягаємо так, щоб вона була на рівні з гачком. І далі ми пров'язуємо петлю і накид, і пров'язуємо 2 петлі разом. Знову робимо накид, пропускаємо одну петлю, починаючи з наступної, в'яжемо 3 стовпчики. 1, 2 і 3. Робимо накид на гачок, повертаємося в першу петлю, витягаємо петлю на гачок і ось так її витягуємо. Далі пров'язуємо петлю з накидом і ще 2 петлі. І у нас виходять отакі елементи. Далі знову робимо накид, пропускаємо одну петлю з наступної, починаємо в'язати 3 стовпчики, накид на гачок, повертаємось в першу петлю, витягаємо петлю на гачок, витягуємо її ось так і пров'язуємо стовпчик з накидом. І далі ми повторюємо таке в'язати до кінця рядка. Петлю пропустили і в'яжемо 3 стовпчики. І 1 перехрещений стовпчик через всі 3 стовпчики. Ось так. І продовжуємо далі. Коли ми пров'язуємо стовпчики з накидом, ми гачок вводимо під 2 дужки. Так, пров'язуємо наприкінці рядка останній елемент. І залишається у нас стовпчик з накидом. Ми його робимо у 3-ю повітряну петлю. Другий рядок закінчили, перевертаємо роботу. 2 рядки ми пров'язали, в'яжемо 3-й рядок, робимо стовпчик,
І далі повторюємо елементи, так як ми робили у другому рядку. Одну петлю пропускаємо, в'яжемо 3 стовпчики. 1, 2, 3. І 4-й стовпчик через всі 3 у першу петлю. Пров'язали. І далі повторюємо. Одну петлю пропускаємо, в'яжемо 3 стовпчики. І у пропущену петлю стовпчик. І далі продовжуємо до кінця рядка. І так, закінчуємо наш 3-й рядок, робимо останній елемент. І в кінці рядка ми робимо стовпчик з накидом в попередній стовпчик. 3-й рядок закінчили, перевертаємо на іншу сторону і робимо наш перший стовпчик замість повітряних петель. І далі в кожну петлю ми пров'язуємо стовпчики з накидом. З першою петлею їх повинно бути 214. В кожну петлю по стовпчику з накидом. Так, дов'язуємо рядочок, останній стовпчик, перевертаємо на іншу сторону. І так, ми зв'язали 4 рядка. Це рапорт візерунка. Далі ми його повторюємо. Починаємо з рядка стовпчики з накидом, потім 2 рядка з елементами і 1 рядок стовпчик з накидом. І таких рапортів у нас повинно бути 7 штук. Якщо ми 7 на 4 це 28 рядків, нам треба 29, то 29 рядок ми просто пройдемо стовпчиками з накидом. Ну що ж, в'яжемо 7 рапортів. Закінчився моточок. Як приєднати інший? Беремо ниточку з нового моточка і прокладаємо його вздовж в'язання. Ось так. І далі дов'язуємо перший моточок і ниточку вв'язуємо в рядок. Трохи ще залишається, можна ще один стовпчик зробити. І ось так. І тепер зробили накид і витягнули петлю на гачок. Далі ми беремо ниточку з нового моточка, отак перехрещуємо і закінчуємо уже новим моточком. Кінець першого моточка ми прокладаємо вздовж в'язання і вв'язуємо його. Кінець, який у нас тут залишився від початку, його можна або заправити, або обрізати. Ми зв'язали одну частину. Останніх я зробила 2 рядочки, якраз у мене вийшло 29 рядків. І як бачите, що виріб не прямий, а він трішечки, один край набірний, трішки розтягнутий. І це нам на руку. Якщо ми складемо навпіл, це буде ось так. Це буде у нас як скіз плеча. Це нам потрібно. Якщо б воно було прямо, то тут би у нас була б така некрасива складочка. А так вона буде менше. І ще ми зробимо обробку, і буде вона класно лягати. І так же само нам класно, що тут трішки розтягнути край, що він якраз так ляже по плечам. Ну що ж, в'яжемо іншу, другу частину
таку ж саму. Коли ми зв'яжемо другу частину, зробимо ВТО, щоб точно розподілити, скільки сантиметрів нам залишати для зшивання і для горловини. Зшивати ми будемо внизу, горловина буде вверху. Для прасування ми складаємо дві частини лицевою стороною всередину і вирівнюємо, і проходимось паром. У мене середня температура з парою. Ми попрасували дві частини. Я намітила, де у нас буде середина з однієї сторони, з другої, і по рукавах. Тепер нам треба відмітити, скільки в нас буде мис. У мене мис буде 23 см від шиї. Я прикладаю сантиметр і на одній стороні відмічаю 23 см. На спинці я зроблю на сантиметрів 5 менше. Тобто виріз буде менше сантиметрів на 5-6, десь так. І теж на задню частинку повішу маркер. Те ж саме ми зробимо на цій частині, але порахуємо стовпчики, щоб було все однаково. Ще один момент. Якщо ми прикладемо лицьовою стороною однаково, то у нас галочки будуть дивитися в різні сторони. Тому я одну частину поклала лицьовою всередину, а іншу частину виворітною всередину. Візерунок однаковий і вони не відрізняються. Тому я зробила так, щоб у мене візерунок дивився, галочки дивилися в одну сторону. Якщо у нас тут стовпчики з виворітної сторони, з лицьової сторони, то тут у нас при з'єднанні теж буде виворітні і лицьові. Тепер беремо два кута і складаємо їх, як вони лежать всередину сторонами, і складаємо їх ось так. І тепер будемо з'єднувати. З'єднувати ми будемо сполучними стовпчиками. Я спочатку зроблю одну петлю на гачок, щоб закріпити цю петлю. І далі дивимось. У нас тут ми починали з повітряних петель з цієї сторони і з цієї. Ось перший стовпчик, це у нас іде вже як друга петля. І з цієї сторони ми шукаємо першу повітряну петлю від стовпчика. Це стовпчики петлі підйому. Знайшли одну, знайшли іншу. Прокалуємо гачок, беремо нашу петлю і протягуємо через ці петлі. І тепер я зроблю ще одну повітряну для того, щоб закріпити. Ось так. Перший стовпчик. У нас тут є косичка, тому що ми починали в'язати за перемички. І є косичка під дві дольки. Сюди під гачок вводимо на одній частині, і потім шукаємо стовпчик і під дві частини на іншій стороні. І далі ми робимо сполучний стовпчик. Наступна петля. Наші повітряні петлі тут були, інша. І протягуємо сполучний стовпчик. І так ми зробимо до наших маркерів. І це у нас буде вже передня частина. І робимо таке з'єднання далі. Намагайтеся дуже не затягувати сполучні стовпчики. Так, ми дійшли до маркера. І тепер не відриваю ниточки. Це у нас перед мисик.
І ми пройдемось сполучними стовпчиками по ньому. Це буде як наша обв'язка. Ми також шукаємо під дві дужки петлю і пров'язуємо сполучні стовпчики. Ось так. Намагаємось дуже не затягувати. Ну і так як це буде з лицьової сторони, робити їх однаковими. І пров'яжемо так до маркера, який ми вішали по спинці. Так, ми доходимо до маркера, який ми вішали по спинці. Ниточку ми витягуємо з довгим кінцем, щоб нам вистачило її закріпити, і залишаємо. По спинці ми робимо те ж саме, з чого ми починали. З'єднувати. З'єднуємо цю частину до маркера, потім робимо сполучні стовпчики до нашого маркера, який у нас був попереду. Тобто ми зробимо з'єднання і зробимо обв'язку на іншій стороні. Тут у нас були стовпчики. Ми в перший стовпчик на одній і на іншій стороні прокалуємо гачок, робимо закріпочку, повітряну одну петлю, і далі в кожен стовпчик під дві дужки робимо з'єднання. Все те саме, що ми робили на тій стороні. І тут останню петлю, в петлю з маркером робимо, з'єднуємо ще дві частини. І у нас, і тут, мабуть, так. І далі ми продовжуємо сполучні стовпчики вже по нашому мису. І робимо це до нашого з'єднання попереду. Тобто оброблюємо горловинку на іншій частині. І так, залишається одна петля. Тут, щоб не затягнути її, обрізаємо ниточку, витягаємо акуратненько, щоб оця петля у нас не була затягнута. Обрізаємо, будемо з'єднувати. Тут можна отут підхопити наше з'єднання і наші сполучні стовпчики. Ось так. Повертаємо і отак. І отак ми з'єднали. Тепер закріплюємо ниточку. Виведемо її з виворітної сторони. Зробила закріпку і тепер кінець сховаємо. Ось так. І тепер з цієї сторони ми зробимо те ж саме. Так, це ми зробили. У нас вийшло ось таке з'єднання. Тепер нам залишилось з'єднати боковий шов, залишити сантиметри для пройми. Тут можуть бути сантиметри різні, дивлячись, яка у вас товщина руки, скільки ви хочете, наскільки, щоб воно вільно було. Це можна зробити від 16-17 сантиметрів до 20. Я зроблю 18 сантиметрів. І повішу тут маркер. І далі ми починаємо з'єднувати так само, як ми вже робили. Я шукаю перший
стовпчик, тут перший стовпчик, продягаю сюди вузлик і роблю повітряну петлю. Тут у нас йдуть стовпчики, це закінчення, де ми закінчували, тому тут їх легко впізнати. І робимо сполучні стовпчики до маркера. Коли ми дійшли до маркера, петлю з маркером залишаємо. І тепер переходимо з внутрішньої сторони, ось так ми пройдемось сполучними стовпчиками, так як ми вже робили по горловині. Пройдемось по колу і зробимо таку закріпку, як ми робили намисику в горловині. Ну і звісно, що інший рукав і інший боковий шов ми робимо так само. І так, ми вже з'єднали перед, спинку і бокові шви. Зараз ми заправимо кінцівки, закріпимо тут наші шви і хто хоче, за бажанням можете обв'язати, але я хочу втягнути сюди шнуровку. Тому закріплюємо шви і будемо в'язати шнурок. Тепер зв'яжемо шнурок. Беремо ниточку, гачок, робимо петлю на гачок і в'яжемо 2 повітряних петлі. Далі в першу повітряну петлю просовуємо гачок, витягаємо петлю на гачок. Далі великим пальчиком тримаємо ниточку нашу робочу, ось так, підхоплюємо гачком і витягуємо петлю на гачок. Тобто ми пров'язали 2 петлі. Далі в петлю, що ми тримали пальчиком, прокалуємо гачок і ще витягаємо петлю на гачок. Тепер ми тримаємо, пров'язуємо 2 петлі. Ми 2 петлі пров'язали, а тут у нас ось вийшла така петля. Ми сюди ж прокалуємо гачок і витягуємо петлю. Коли пров'язуємо, великим пальчиком тримаємо робочу ниточку, щоб тут утворилась така петелька. І ось так зв'яжемо шнуровку. Якщо у вас є свій улюблений спосіб в'язання шнура, ви можете зробити його. І ось такий шнурочок у нас виходить. І в'яжемо його на довжину, щоб вистачило втягнути і зав'язати. Протягуємо шнурочок у наш візерунок, тобто у кожен рядок по краю вироба. Перед тим, як втягнути шнурочок, можна пройтись праскою по наших швах і вирівняти їх. Ну що ж, ми закінчили в'язати наш топ. Ми зробили його на зав'язках. Робити вам їх чи ні, це ваше право. У мене на топ пішло чуть менше 5,5 моточків. Тобто у мене було 6 моточків і більше, ніж пів моточка у мене ще залишилось. І, мабуть, це можна ще зробити косиночку з нього якраз під цей топ. Давайте подивимося розміри нашого топу. У нас виріб був довжиною 45 см. У нас вони є 45 см і 48 по ширині. Ну, трошки більше, 49. Як доглядати за виробами з Linen Soft і які властивості цієї пряжі ви можете подивитися в нашому огляді на Linen Intense. Якщо вам сподобався виріб і ви будете собі такий в'язати, пишіть в коментарі. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково ввімкнути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!